Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд пили від японської компанії ARS під номером G18L. Це складна пила ось в такому блістері. Всередині блістера є картонка, на якій позаду вказано технічні характеристики цієї пилки, а також всередині поданий перелік змінних деталей і як працювати цією пилою. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ця пилка належить до складних пил з пластиковим руків'ям і відносно невеликим лезом. Довжина леза цієї пилки 18 см, загальна довжина пили в розкладеному вигляді 41 см, а вага її 160 грам. Важить ця пилка дуже мало. Ця пилка має ще декілька схожих моделей. В нас в продажі також є пилка з дуже схожим лезом, але з індексом HL в кінці. У цієї пилки зубці є окремо додатково загартовані. І ще пилка під індексом GR18L, схожим лезом, але трошки зігнутим. Руків'я всіх пилок однакові. Зараз детальніше про цю пилу. Пила ця належить до складних професійних пил. Полотно в неї виконано з високовуглецевої сталі. Воно є досить вузьке, як я вже зазначав, довжина 18 см, а ширина ось в цій частині трошки більше 3 см. Полотно є досить вузьке і дозволяє виконувати обрізку відносно невеликих гілок в труднодоступних місцях. Саме полотно виконане з високовуглецевої сталі, покрите хромом. Полотно є фрезероване, тобто воно є зверху тоньше, а знизу товстіше, і за рахунок цього полотно не клинить в місці розрізу. Зубці мають фірмову заточку трьохгранну, і в даному випадку в цієї пили зубець не є спеціально додатково гартований. Це полотно може легко точитись. Як зазначено ось тут стрілкою, різати цією пилкою потрібно рухом на себе. Крок між зубцями складає 4 мм, і це такий універсальний крок, який дозволяє обрізати як суху, так і вологу деревину. Полотно повністю складається в руків'ї і ховається, так що при транспортуванні нічого неможливо пошкодити. В відкритому положенні полотно фіксується спеціальною застібкою, ось таким замком. Це є дуже надійний замок, металева скоба підпружинена, яка фіксується ось цією пластиною. Все руків'я є повністю пластикове. В цій частині воно має розширення, точно так само, як і в профіль є певне розширення. І хвостовик руків'я має нанесені ось такі ребра, які дозволяють досить міцно, цупко утримувати руків'я в руці, воно не буде вислизати. На кінці є овальний отвір, крізь який можна протягнути шнурок. З правого боку є спеціальна вклейка в руків'я, на якій вказано модель ARS G18L, а також є напис Unique Patented Blade. Тобто ось такого типу леза ARS перше придумали і запатентували. І зараз в тому числі інші японські виробники роблять схожі полотна за патентом від компанії ARS, ну а китайські виробники часто просто підробляють їх. Осьовий – це досить великий гвинт і гайка, в яку вкручується цей гвинт. І ось цей вузол пили всередині має вставки металеві, лайнери так звані, які роблять цей вузол значно міцнішим. Оскільки ця пила належить до професійних, полотно її може бути без проблем замінено. Точно так само, як і ось ці елементи замка осьовий можуть бути поміняні. Тобто, в принципі, вся пила розбирається і будь-які з її елементів можна замінити. Такий механізм фіксації леза є дуже надійний. Він використовується в одній з найпопулярніших пил ARS 210. Єдине, що та ще менше. Оці от пили – це по своїй суті більш старші побратими 210 моделі. Зараз ви можете бачити, як ця пила обрізає гілку. Придбати пилу ARS G18L, а також інші товари цього бренду ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!